Що за Obi-Wan? Що, пробуємо робити охоту, чи пробуємо на мародьора охотитись? Ну, блядь, нам треба охоту робити, що давай зробимо. А охота, само собою, кинем тіпів, підал, зробив один контракт. Ну, дай Бог, щоб вийшло на сход. І мародьора можна робити. Блядь, а ну що це? А, це не ця сторона. А, до речі, а ця ППЗ, це було. Магазині треба ключ купувати. Доступ к заданиям и целям. Ожидайте ожесточенное сопротивление и будьте бдительны. Здесь контракт охота. Какому им пиздеть? Чеш. Пиш. Як тимась. А вы за... Курва. Куля? Залутаемся, я ж пустый. Мы еще давай. А че они такие жесткие? Я лутай. Торг на меня. Ну че, что я валяюсь? Did you get sniped? Люди. Was that a sniper? Is that real people? Там люди. Я тебя хочу. Never to close this door. Да сука, бот ёбаный. Чё он такой жёсткий? I'm gonna throw a couple of mines down. Okay, so look, who's over here? There he is. Who the fuck? Oh. Shut it down. Shut it down. Две пашки взял с цим. Связист. Молчить поки. Где там меня? Звуков за ящик. Я тебе потом скину. Божечки, кошечки, вот это дырка в башке, босс. Внимание, исполнители противника. Нет, делает свое дело. Приложите подорожник, заживем. Ваш боезапас попал. Ультра-1, внимание, в вашем районе видели отряд исполнителей. Здесь крутые трофеи. Анализируем уровень защиты. У нас 100%... Блять! Ты забрал? Так. Машина. Люди. Давай займаем тут посадить. Кидай патрики. Берите
Сектор 1, внимание, рядом с вами находятся исполнители противника. Точно? Ждите меня, когда найдете. Да. Ваш пульс. Трэпапко, ты вот пошла наверх. Да что? Да. Люди. Enemies. Я на версии. Да. Вони зверху десь? People sitting on the mountain. Де вони? Okay. Be careful, look, sniper. Yo, you're gonna get sniped. Yo, there's three snipers up there. Just jump over here, because they're gonna just keep on shooting you. За яким бліндажом? Поняття нерозтяжимі. Мені десь снайперять. Okay, so if over there, we should get that. Мене попали! Іди до мене! Та йди в пизду, кажу, блять, по мені стріляють! Завели їбало, блять, що ти ржеш на. Okay. Та в мене тоже, блядь, спригуй нахуй. Сектор 1, ви вошли в запретну зону. Готовьтесь к сильному сопротивлению. До мене йди. Вам треба йти на Б. Іди солдаю там. Нашли что-нибудь для меня? Yeah, I'm going, I don't want to. Там рюкзак у нього хороший. Рюкзак цей не береться, він баганувся. Все, пішла наверх. Пішли, включим БЕП. А, і треба нам буде взяти цього. Я йду брати в контракт, а ти намагайся активувати БЕП. Десь цієї сторони хуя знає. Я бачу. Бачиш, де він? Бачу. Іду! Ви ведь понимаете, что надо нажать на спуск, чтобы я сработал? Де він? Єбать! Бебка під'єбала в нас. They just shot the car because they knew. That's where I'm going. Берем цю контракт. Намагаємося їх. Я бачу, де снайпер. Їх там, блядь, дохуя. Їх там два. Один в вікні, один на крыші. Мене. Так, добре, без того. Бачу контру слабо. Сяв. Да. Снапу зняв? Я питаю, чи ти того вбив. Да. Ебать, по мені. Заникався я. Не бачу його, не бачу його. Він там на крыше біля тропи. Когда найдете во что выстрелить. Все, бачу. Їх двоє, да? Ага. Я на кого не вийде. Еще одно попадание, и нам крышка. В укрытие. Друга не як. Ага, бачу, де. Я не можу все інвалідської снопи попасти. Ого,
Я тут не побачу. Братан, мені треба допомога, то мене шотнуть зараз. Я бачу, йду. Дай мені зники, це не здумає тільки. Блять! Попав. Я мене відхуємо. Хорошо. Пішли мені цю включати. Прикрий, будь ласка, я включу цю. Прикриваєш? Тут до тебе, почекай, ску. А ти, то що наверху? Да, блядь, я ж хочу включити цю. Блядь, я упав. Молодець. Я не бачу цих. Когда найдете, во что выстрелить? Мене снайпер, блядь. Я включаю, але мене можуть їбнути. Їдуть. Нокнув. Вы ведь понимаете, что надо нажать на спуск, чтобы... Не треба йти самому. У мене просто нема ні броні, ніхуя. Він там. Їх двоє. Блять, я не взяв цього. Кажу, не йди, блять. Я не взяв собі в слот. Юра, привіт. Я не взяв собі в слот цього. Сховайся. Ховаюсь. Я в сейві. Ультра-1, к вам йде підкріплення противника. Бабка робить, треба сплюнути на цей. То я його вбив. Не отрубайся. Блять. Не отрубайся. Не спрацював. Когда искусственный интеллект так, захватит. Ой, босс, вы вернулись? Блять, пидорас. Он меня контри. Треба с двух сторон. Васян, треба с двух сторон. Справа обходь. Кажу, справа обходь, он зліва пішов, виглядає. Нокнув. Ультра-1, беспилотник уходит на дозаправку. Здесь ценный предмет. Разбудите меня, когда найдете во что выстрелить. Так того вы. Вижу снайпера. Главный Ультра-1, БПЛА в вашем районе. Сука. Работает разведка. Вась. Разберитесь с этими гадами, босс. Я бачу. Осторожно, тебя може снайпнути. Нет уж, сейчас ты. Демо до цього. Я добавлю день рождения этого исполнителя в ваш календарь. Всередину ось. Сук. Ебать, зашифрованный жесткий. Нашли что-нибудь для меня? Подожди. Это кто так бегает тут? Вась, тут кто-то жестко пробил. Ультра-1 рядом с вами исполнитель. Ему нужна медпомощь. Вася, тут кто-то жестко пробил. Ультра-1, мы заметили рост активности. Будьте начеку. Крыш. Угу. Треба підніматись нам. Сука. Я під обстрілом. Где же весь піднімає плашки, то в мене упав. Сейчас. Он известен под кличкой Ромеро. Анализируем уровень защиты. У нас 100% брони.
один ваш отряд рассеян. Вместе ваши шансы на выживание выше. Демон, да. Ультра-1 это главный. Возвращается на базу. Вась, пішли на контракт, візьмемо його і можна якраз їх вибере. Будемо працювати. О, Вась, я не глянув, яка тут серія вбійств. Отмітив вишку БПЛА. Її взяв. Її взяли, Вась. Її взяли. А, ти взяв? Приказую його вернути. Цель отмечена на тактической карте. Контракт принят. Нам дається спробую цього йобка легесенько підлутати. Може підняти. Що він нахуй цих не тімейт? Йофром. Работает разведка. Разберитесь с этими двумя. No. Cool. Чарлов, а ты лутовчик. Еще одно попадание. Вася, він опять мене контра. Он треба з двух сторін працювати. Він мене тупо контра, розумієш? Хто? Вони розділились? Так, але мій звідти прилетів. Тут снайпер! Нокну. Ви знаєте, що робити. Розбудіть мене, коли знайдете, во що ви... Дайте. Жалко, що не на них кем. Ага, вот так. Наповни мене. Пішли їх розібати. Спрыгнул. Зарегистрирован рост скорости перемещения. Меня попали! Еще одно попадание, и нам крышка. В укрытие. Ого, мене. Не лізь, да, я сам себе трошки підрісую. Не знаю. Отметила их снайпера. То, а, вони розділились трохи? Да, один втік, один на будинку. Я того не бачу, другого. Одного. Один, короче, прямо там ззаді того на будинку наверху на холмі. А там десь. Цей теж спригнув чи що? Ні, того я нокну. Де той хуй? Один десь там. Ага. Та він здох. А цей тут здох. Йдемо до нього. Ваш пульс ускорився. У мене є ППЛА. Активуй. Давай допишемо. Я активую і зразу під ним. Я бачу вже. Это піднімайся і лутай.
Я правильно тоже вылазю сюда, там, где они были. Окей, все. Дэвид. Контр мене. Я йду під нього, відволікаю його. Піднімешся? Так, маю. Він там. Фініш май мішен. На тобі, блядь, уже. Ща без там. Мене нема. Він тупе. Май. Красава, він лежить. Щас. Добивай, зроби йому. Я його лутаю. Це роз'їм, а я то. Нех не мовчить. Ну стампа є. І в цього непоганий велк. Нахуй ти забрав мою снапу. Ти можеш оцього все, подожди, це моє, це, дай назад. Усе, хороший кастов. Бля, мій снапу треба. А, ти снапи нема? Так усе МСПР піздати. Приціл хуйовий в неї. Іди зроби собі. Якби я знав якихось не. Давай я тобі зроблю. Нам треба зараз оце зробити. Пішли на станцію. Нам треба буде то і зробити контракт ось. Щоб вернувся мародьор, але нам треба знайти маскировку, я не бачу тут мародьора. Я ще мені теж не вирвалося. Треба це так активити. Ага, воно. І дивитись треба з ботів. З них теж випадає, братан. І теж зробиш мені бути. Та щас мене бути хуярить, це на них дуже часто може бути цей маскировка, поняв? Може мені буті роз'їбати, щоб маскировку знайти з них. Я МСПР-ку їх познімав, але в мене скоростні патрони, поняв, що мене точно воно лупе в голову їм. Все, я якраз маю реанімацію. Біжу. Побачиш, до речі, ребрізері свисти. Добре. Нашов станцію покупок. Тепер ще є. Є. Кидаємся, піарич. Давай, я покупаю тебе. Ти який на неї ствол взяв, Патрік? Це... Зажигательний. Я її тепер пізняв. Ой, блядь, в тебе взагалі вона по-йобішному зібрана. Кажу, що я її пізняв. Тобі що, на дальняк хуярити? Я беру іменно те, що на дальняк, як у мене стоїть. Опять, ну, зараз я сам її перевірю, наче це. Там лазер, якщо нахуй забере. Лазер для швидкості прицелювання. Лазер треба апріорі. Не той прицел поставив, забув який. Все. Може вам цитку зачистити? Бля. Вебку, де угодно. Нам не цитку треба, нам
Треба зараз знайти тобі. Ультра-1, ваш отряд розділився. Рекомендую... Така вже маскировка в цитках. А, насчет цього ти? Заебало, бери прицел, сука. А чого? Ну, тримай. Это вопрос времени, когда искусственный интеллект захватит. Ой, босс, мы вернулись. Ультра-1, к вам идет подкрепление противника. Ні, уже йдемо. Ні, на, подожди. Ну, пішли на це, тебе є пропуск? Є. Пішли. Запрягай в тачку, нам треба дуже зараз тачку. Ну, бери за той час, що добре пішов. Зразу почну зачищати. Отут може бути, пару раз мені попадалось. Соблюдайте ПДД. Заебись, оце вже розум. Є сім? Будьте осторожны, покидая транс. Є чи нема? Ще поки що ні. Нема, да, Вася? Ваш боезапас пополнен. Вась, нема, питаю? Ні. Тут якась хуйня є, яка треба йому скерувати. Во, тут, подиви. Радіо якісь, а маскировки треба. Нема, блядь. А я пам'ятаю, що мені в цятках не впадало. Врага на умі. Ультра-1 виходить на базу. Під обстрілом. Давай то завдання, що ти казав. Захват даних. Да. Тут контракт даний. Тут контракт даний. Треба захватити. Гол контракт. Я візьму весь. Понял, разберемся с этим. Ну, нам тут ж і так треба буде знайти. Данные указывают на то, что в вашем районе есть диск Алькатрава. Захватите его и передайте всю информацию. Проверьте тактическую карту. Привіт, привіт, Льох. Займісь. Вони вже взяли слід. Готовтесь к бою. Два пістолета підняв. Шприца пістолет. Божечки, кошечки. Та вот эта дырка в башке. Один, мы отметили радіовишку на вашій карті. Используйте ее для передачі даних. Я тут теж бігаю і шукаю, може знайду маскування. Пішли. Йду. We have to go, come on, fuck them, we have to go, radiation, come on man. Get
getting shot the fuck here. Hey, he's showing up. Shot in here. Ей двое. А, лес я, Эллен. Залез на вер. Можно его? Давай до мене едем. Вони разбеглись. Один у мене тут. Я лестницу йду. Кажу, в мене, блядь. Мотопака. Де він, наверху? Та, блядь, у мене був на сходах зразу. Казав йти до мене, він наверх. А, путан, ши. Да ще один. Їх два. Why are you fine? Need to get the fuck out of here, man. Я бачу двох. Путан. Аналізируй уровень. Сука, той хуй з пізду мене гроші. Come on, fuck them, let's just go. Нашли что-нибудь для меня? Вася, тебе великий рюкзак? Let's just call the radiation. Fuck it, man. I don't wanna leave you guys. Come on. Пушки чек, ну що тут? Полохиться. Мені кажется, їх було троє. Залазь наверх, а я піду включу. Ага, він передає, я піду до бабки, контри біля них. Fuck that, radiation's here. You want the emissions and everything while the radiation's here, crazy. I'm gonna snipe up here. Найшов. Що найшов? Третю. Хорошо. Ти лиш пішов його в'їв. I'm going here. Убив? Так. Да. Цікаво, є щось? Є. Снапай, великі рюкзаки. Рюкзак я знаю. В нього. Ага. О, я собі візьму цього. У мене теж є снапа. У мене дві снапи, що це. Він зробив? Він не зробив задачу. Він наверху чи ні? Ми занадто близько, щоб це і поняв. Нам треба вас уєбувати. Отмітив нашу площадку евакуації. Це 1 на 4, ми подходимо до площадки. Терпіть її подходимо. Мене, чи не ще? Їх спокнуть, не опрес, мейт. Я активую і зразу перелучу туди. Вас тут люди, я вбив тіпа. Ваш пульс ускорює. Заєбісь. По мені тикають. У мені снайпер працює. До мене встане добігти. Активую мапку. Пробуй машину сісти. Наймей. Я не бачу свідки. Ще двох убив. Okay, what's the point, man? Like, you're trying to do a mission here. What is the point? You're trash.
Вася. Ультра-1 это главный. Есть сведения. Вызывай. Та це останній. Давай, ну колеса й полно. Іди до мене, в мене є цей. Ультра-1, в вашій області замечений исполнитель. У мене связіст є. У мене, каже, є исполнитель противника, братан. Excuse me. Бери. Я кидаю ці патрики. Патрони, кому надо? Лучше вот такие. Це я ж це їх і вбив. No, what do you want to do that? Stupid ass motherfucker. Вместе едем. Да вот. У меня есть БПЛА. Да тоже не треба. Треба, он сказал противник. Братан, бачиш? МБПЛА над вашим районом. Виполняю поиск. Ультра-1, ми все ще минуту. Зарегистрировано розвитку. То їхні якісь. Я з глазиком взагалі. Воно хоче їх підняти? Воно боялось рипнутись. Я не знаю, братан, скільки я уїбав. Ну, ми файно зіграли. Що те по базкам 40, у мене 90 ладно. А що краще? Глазик. Подожди, рот, тихо. Зашифрований треба? Глазик краще. Ні, у мене глазик, то хай буде те, що пиздить. Перше здання комікса треба, ні? Золотий череп, слиток золота, може щось вивезти. У мене є слиток, золотий череп. Я тебе питаю, що з тебе вивезти. Ні, нічого не треба, та реанімація є. Є. Ми просто роз'їбали, братан. Просто роз'їбали. Я читаю тільки що сходу, трьох типів уїбав. Я якщо не помиляюсь, то тільки. Щоб ти поняв, взагалі шара. Я їду на тачки, з пригої з тачки, бачу два тачки, і дякі випрує на бордюру моя тачка його лукає. Я його знімаю, по мені працює снайпер, дивлюсь, машина їде. Я цей кидаю по машині терміт, що то типа снапи, блядь, бігаю, стріляю по нього, зверху запригує його дурманчик і його теж хуять. Привіт, Ася. Я йобну. Тільки шастра, ні? Шістьох. Це катка нахуй, да? Дайте тіпів нахуй. Тупо, читай, третій моє, да? І четверту трохи. А можливо, то тіма з чотирьох була. Дуже як варіант. Просто роз'їб. Да, весело. Це каточку виріжу. Блядь, читай перша катка, да?